Офіційна делегація «Нафтогазу України» на чолі з головою правління компанії Андрієм Коболєвим у Брюсселі вже традиційно обговорювали з європейськими партнерами незворотню інтеграцію газового ринку України до європейського енергетичного простору. Так званий анбандлінг або розукрупнення «Нафтогазу» та передача транзиту незалежному оператору української газотранспортної системи стали великим кроком до цієї мети. Залишилося усунути декілька законодавчих прогалин щодо відповідальної поведінки операторів та споживачів, щоб ринок газу в Україні запрацював на повну силу. Чого не обіцяв цього разу Андрій Коболєв, так це чергової газової кризи, яка була постійною та небажаною ознакою кожних новорічних свят протягом багатьох років. Нині ситуація на ринку є стабільною, і це може навіть знизити ціни на газ для українських споживачів. Поки що все дійсно спокійно, і ми не очікуємо якихось кризових явищ чи сплесків. Більш того, як я вже казав, рекордно високий обсяг газу в підземці дозволяє нам говорити, що за будь-якою кризовою ситуацією українські споживачі не постраждають і газу буде достатньо. Тому що фізика, вона повністю у нас присутня. Я вважаю високовірогідним сценарій, коли в цієї зими Україна почне експортувати фізичний газ. І якщо це станеться, тоді ці нові параметри на українському ринку кардинально зміняться в бік зменшення. Тому ця зима може бути ще одним дуже цікавим моментом, який може бути дуже позитивним для споживача, тобто немає кризи для споживачів, але це може викликати цінову кризу для постачальників газу. І для виробників газу, і для видобувних компаній це літо було дуже важким, ціни були наднизькими. І є вірогідність, що і зима буде набагато меншою, ніж є певні очікування. Дмитро Шкурко, Укрінформ з Брюсселя.